Bonjour à tous. Aujourd'hui, nous allons parler de la présentation ou bien comment on peut se présenter en français. Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про те, як можна представитися французькою мовою. Почнемо з привітання. Але варто зазначити, що у французів прийнято звертатися до того, кого ми називаємо. Говоримо «Bonjour, madame». «Bonjour, monsieur» або «Bonjour, chers amis». І якщо ви знайомі і знаєте, як звати вашого співрозмовника, кажете «Bonjour, Alexandre». «Bonjour, Diana». Для того, щоб представитися, ми використовуємо такі фрази. «Je me présente» – «Я представляюсь». «Je m'appelle» – «Мене звати». І якщо вам потрібно запитати, як звати вашого співрозмовника, говоримо «Comment vous vous appelez» або більш розмовний варіант. Vous vous appelez comment? Коли ви з вашим співрозмовником на «ти», то в даному випадку варто сказати «Comment t'appelles-tu?» – «Як тебе звати?» І коли ваш співрозмовник представився і назвав своє ім'я, бажано йому відповісти «Enchanté». Дуже приємно. Ми можемо також запитати, чи говорить наш співрозмовник французькою мовою. Vous parlez français? Або якими мовами він розмовляє. Ви parlez quelle langue? Про себе також при представленні ви можете сказати, ким ви працюєте або чим займаєтеся. Je suis professeur. Я вчитель. Je suis étudiant. Я студент. Якщо ви дівчина, потрібно казати Je suis étudiante. Також ви можете розповісти, якої ви національності. Je suis ukrainienne. Також ми можемо запитати у нашого співрозмовника. Vous êtes étrangère? Ви іноземка? Або Vous êtes étranger? Ви іноземець? При представленні ви також можете сказати, де ви проживаєте. J'habite à Ternopil. Я живу в Тернополі. Або запитати вашого співрозмовника, де він проживає. Où habitez-vous? Або Où vous habitez? Якщо ви звертаєтеся до вашого співрозмовника на «ти», то в такому разі ви запитуєте «Où habites-tu?» або «Où tu habites?». Отже, ми вивчили з вами вирази, які тепер можемо використовувати при представленні. Пропонуємо вашій увазі, як можна застосувати ці вирази у діалозі. Bonjour, je m'appelle Diana. Enchanté. Et vous, vous vous appelez comment? Je m'appelle Ульяна. Enchanté, je suis ukrainienne. Moi, je suis ukrainienne aussi. Je suis étudiante. Et moi, je suis étudiante en français. Je parle français. Et moi, je voudrais apprendre le français. Où habitez-vous? J'habite à Ternopil. Moi, j'habite à Ternopil aussi. Ravi de faire votre connaissance. Сьогодні ми з вами вивчили, як правильно представлятися французькою. До зустрічі! À bientôt!